Звідки травми призера ігор нескорених Олександра Білобокова? Пояснити це вирішив він сам. Каже, на Донбасі воював. Кілька днів тому його участь у війні проти Росії поставили під сумнів. Зокрема, тренер з пауерліфтингу Олександр Ларшин та ветеран АТО Єгор Терехов заявили, що руки і ноги Білобоков травмував у побуті. Бойове поранення – це, нагадаю, одна з основних вимог до учасників ігор нескорених. Що розповів Білобоков, чула Любов Рибалко. Тиждень тому тренер з пауерліфтингу Олександр Ларшин та ветеран Єгор Терехов дали прес-конференцію, де заявили, що травму Олександр Білобоков зазнав не в бою. Вони посилалися на випуск з історії хвороби 2014-го. Почали піднімати її по факту, не знайшли ні побратимів, ні командирів, ні того, хто його знає, ні там. На іграх нескорених Олександр Білобоков виборов золоту медаль з веслування на тренажерах. На сьогоднішній прес-конференції особисто присутній не був, вийшов на зв'язок скайпом. Запевняє, на Донбасі служив. 2014 року я вступив у групу активістів самооборони, до якої увійшли представники Збройних сил України, ветерани та добровольці. Проходив там підготування. Щодо травми, 25 травня була перша моя операція під керівництвом офіцера Збройних сил України. Була там якась помилка моя, стався вибух, до чого призвело це поранення обох рук і ніг. Координаторка проєкту «Ігри нескорених» в Україні зазначила, цього року добровольців теж допустили до змагань на прохання волонтерів. Білобокова допустили на підставі довідки Української добровольчої армії. Документ підписав начальник штабу 8-го батальйону. Нами, зокрема мною, був надісланий запит на роз'яснення на Українську добровольчу армію про те, що ми хочемо отримати більше деталей про обставини надання цієї справки та обставини отримання поранення Олександром Білобоковим, оскільки зрозуміло, що Українська добровольча армія була створена у 2015 році, в той час, як Олександр Білобоков заявляє своє поранення 25 травня 2014 року. Цей запит був направлений на штаб Української добровольчої армії, на Сергія Ільницького. Звідти прийшла відповідь, де сказано, що травми Білобоков насправді дістав у бою. І про це свідчить, зокрема, довідка, яку видала 9-та міська лікарня Маріуполя. Ярош отримав достатньо підтверджень від ГУР, що від Служби безпеки України в тому числі, що ця людина була залучена до якихось операцій, до яких ми не знаємо, нам не розголошують цього. Тому командир 8-го батальйону на підставі цих свідчень видав цю довідку. Уповноважений президента України з питань реабілітації учасників антитерористичної операції каже, проведе розслідування, за результатами якого будуть зроблені висновки. Я маю право захищати ветеранів, тому я хочу зробити додаткові розслідування по випадку Білобокова, і щоб дійсно громадськість і ветерани знали, хто він, при яких обставинах отримав поранення і що далі з ним робити. Особливо для мене важливо це Добробати. Якщо ці свідчення невірні, щоб перш за все він вибачився перед Добробатами. Любов Рибалко, Влад Цігун. Новини на Першому.